начнувшись, то ще подумає, то вот о розділі тут. Минулого, в кінці 18-го року, в грудні, в машині були представники чотирьох спільнот. Ідея цього маршруту була лікарів, вони запросили підприємців, вони запросили профспілки і власників зброї. І ці люди приїжджали в міста, тоді ми в'їхали за 12 днів 24 міста. І ми говорили з людьми про те, що в умовах, коли держава не справляється з тими обов'язками, які вона на себе взяла, з тими великими соціальними зобов'язаннями, зокрема, ми люди, ми українці, ми маємо, на жаль, кормити свої сім'ї, забезпечувати себе безпеку. І в цій ситуації ми хочемо бути, залишатися гідними людьми, гідними громадянами. Ми маємо поставити під контроль ту владу, яка втрачає зв'язок з життям, зв'язок з реальними людьми, не розуміє, як вони живуть. Ну і, власне, ті речі, які вони говорять, ви знаєте краще мене. Я даю слово авторі Василі. Відбувається збір податків в лапках з підприємців. Як іде перевірка праці, як ідуть податківці разом з нею. І, власне, як вони пропонують підприємцям перейти на половину від цих штрафів, але готівкою. Ми говоримо про те, що корупція, вона процвітає, і єдиний, ну, наша вимога і те, що ми хочемо, це працювати в легальному полі і платити податки державі, а не тим перевіряючим. Власне, ми вітаємо всі міста, дякуємо, що зібралися. Продовжуємо нашу боротьбу і впевнені, що закони 128-129 будуть скасовані. Зміна правил для спрощеної системи оподаткування. Тому акція – це тільки початок акції. Можу нагадати, що в 2015 році перша акція протесту так само прийшла в лютому. Ми 5 місяців вели кампанію, рішення по касовим апаратам було прийнято 2 червня 2015 року. Тоді підприємцям вдалося досягти того, що каси і апарати вводилися від 1 мільйона гривень. Наразі ми маємо говорити, що ця межа мала б бути встановлена не в грошах, а на, мабуть, в кількості найманих працівників. Люди, у яких до 5 найманих працівників, можуть працювати без касового апарату. А коли є небезпека, що люди там можуть перетинути якусь межу, то да, дійсно, там на верхніх оборотах можна ставити касовий апарат. Але знову ж таки, обов'язкова вимога. Касовий апарат – це спрощений чек, де є тільки група товару і суми. Все, оборот проконтролювали, покупця захистили, підприємець працює спокійно. Дуже вам дякую.